Дружня команда НВК «Ліцей» міста Костянтинівки презентує свою школу мрії «Стимул». Ми раді вас вітати у нашій школі мрії. Тут все, що нам потрібно, практичних знань на пі. «Стимулом» ми називаємо наш острів навчання. Тут ми розвиваємо здібності, навички до здорового способу життя. В нашій школі є додаткові входи та виходи, де кожен клас приходить за своїм розкладом, бо ми піклуємося про здоров'я учнів та дотримуємося санітарних норм. При вході до школи учнів зустрічає температурний сканер, медична сестра обов'язково цікавиться самопочуттям учнів. Також вона веде постійний контроль за станом здоров'я дітей, надає невідкладну медичну допомогу у разі гострого захворювання або травм. В школі при вході достатньо захисних масок. Антисептика. На підлозі в коридорі є маркування, яке вказує напрямок руху та вимоги щодо соціальної дистанції. Наша школа обладнана чоловічою та жіночою кімнатами, які розміщуються на кожному поверсі закладу. Також передбачена універсальна кабіна загального користування особам з інвалідністю. В туалетній кімнаті є спеціальні скринки для утилізації масок. За цим слідкують технічний персонал. Кімнати оснащені паперовими рушниками, антибактеріальним милом, і дорослі, і мали не забувають про миття рук 20 секунд. Туалетні кімнати закриваються. В них все як вдома. Конфіденційно, чисто, зручно. Клас у нас великий, мають багато світла. Парти розташовані на відстані 2 метри, одна від одної. Класи оснащені сучасним обладнанням, яке можна використовувати під час дистанційного навчання. В нас є просторий та сучасний тренажерний зал, що стане ядром здорового способу життя кожного учня цієї школи. Заняття з плавання для учнів приносить користь на все життя та допомагає підтримувати струнку поставу, закладається міцний фундамент фізичного та психоемоційного здоров'я. Усім відомо, що перед відвідуванням басейна потрібно обов'язково освіжитися у душовій кабінці. Все це робиться для збереження нашого здоров'я, особливо під час пандемії є актуальним дотримання усіх гігієнічних правил. Якщо учень почувається незадовільно, підвищена температура, слабкість, він тимчасово перебуває в ізоляторі, що повністю обладнаний для надання допомоги. Футбольний зал – це місце, де можна добре і весело провести час та виплеснути енергію. Баскетбол розвиває соціальні навички. Працюючи в команді, діти вчаться допомагати один одному, турбуватися про спільні інтереси. Баскетбол є відмінним емоційним розрядом. В центрі нашої школи є унікальне місце – планетарій, де відвідування Всесвіту стає реальністю, а зорне небо милує нас своєю красою і відкриває нерозгадані таємниці. В нашій школі є сучасна їдальня, яка більше схожа на кафе. Дизайн їдальні виконаний в еко-стилі, який нагадує бджолиний вулик. Меню відповідає усім санітарним вимогам та пропагує здорове харчування, що є особливо актуальним під час пандемії. Учні мають можливість вибрати їжу за власним розсудом. Найголовніше, що ми не нав'язуємо учням погляди на харчування, а вони самі обирають, яка це буде страва з продуктів тваринного або рослинного походження. Найкращим для відновлення сил, життєвої енергії завжди була природа, бо людина є її невід'ємною частиною. В нашій школі мріє краса не тільки всередині, а й навколо. Ми посадили чудові плодові дерева, за якими з задоволенням доглядають учні. Бажаєте насолодитися співом пташок, поміркувати, попрацювати у тиші, написати картину або вірша? Запрошуємо до нашої альтанки. Учні приїжджають до навчального закладу у зручному автобусі, який залишається на безпечній парковці біля школи, щоб відвести додому школярів після навчання. Учні нашої школи піклуються не лише про власне здоров'я, а й про навколишнє середовище. Тому замість закупівлі готової продукції ми вирощуємо власні овочі, які використовуються в шкільній їдальні. Особливі незабутні враження залишають відвідування мальовничих куточків нашої батьківщини. Уявіть собі, що учні споглядають на озеро Синевир з висоти пташиного польоту, а надає ці можливості шкільний гелікоптер. Для всієї команди «Стимул» – це спонукання до здійснення наших мрій.